У киноконцертному комплексі 30 червня зібралися разом ліцеїсти, вчителі, батьки на урочисте вручення свідоцтв про здобуття загальної середньої освіти. Таких випускників у ліцеї цьогоріч 56. Золоті медалі отримали Ігор Неділя, Владислав Забровський, Олександр Ювченко, Анна Бігун. Срібні медалі у Катерини Школьної, Ольги Томілка, Дарини Мацук, Валерії Прохорової. Тепло прозвучали слова вдячності від батьків, а ще батьки вручили пишний та запашний каравай своїм дітям та зібрали кошти для ЗСУ. Наша красива площа стала ще кращою. Вивіску «Мінськ» демонтовано. Торговельний центр на центральній стіні будівлі магазину тимчасово залишається недемонтованим і без назви, а після прийняття остаточного рішення Славутичською міською радою з'явиться і нова вивіска з новою назвою торгового центру у місті. До аварії Прип'ять вважалась містом троянд. В минулому році у Прип'яті до 35-річчя Чорнобильської трагедії колишні мешканці міста висадили символічно 35 кущів троянд. Квіт посадили недалеко від будинку культури «Енергетик». Уви, розквітли тільки два кущі, але які гарні. А от у Славутичі посаджені славутчанами троянди до 35-річчя Чорнобильської трагедії розцвіли майже усі. На вулиці спека та чудовий подарунок зробили славутичанам комунальні служби на вулиці Дружби народів. Охолоджувана арка, а для дітей просто розділля. І для тих, хто любить гарячіше. Згідно рішення Вишгородської районної військової адміністрації, є наказ о продажі алкогольних напоїв у торговельних мережах магазинах здійснювати з 11.00 до 19.00. Продаж алкогольних напоїв у закладах громадського харчування, які мають ліцензію на роздрібну торговлю алкогольними напоями, вона зможе здійснювати з 11 до 22.00. Крім того, заборонено продаж алкогольних напоїв військовослужбовцям, зокрема особам, які носять військову форму.